До пункту роздачі питної води щоденно приходить місцева жителька Наталія. Жінка розповідає, набирає 3 баклажки очищеної води. Технічною майже не користується. Кожен день по 3 баклажки. Ми вдвоєм з мужем пенсіонери, нам цього вистачає на день. Ми користуємося з водопроводу менше зараз, звісно, да. Технічну воду використовує лише для туалету місцевий житель Олексій. Чоловік розповідає, через неприємний запах води із крану чистить зуби та вмивається лише очищеною. Як треба, так і набираю. Не кожен день. Ось по 5 баклажок. Вода хороша для приготування їжі. Зуби почистити, все таке, гігієнічні проблеми. Технічною водою ми використовуємо тільки для туалету там і все, а цю все інше. Місцева жителька Надія постійно після миття посуду та прийняття душу технічною водою використовує очищену. Говорить, саме тому на тиждень необхідно набирати до 60-літрових баклажок. Ось це на неділю мені вистачає. 6 баклажочків. Їсти готовлю, та саме полощу, посуду. Ну і обмиваюся, звісно. Та саме є, тому що якщо навіть обмиюся цією соляною водою, треба обов'язково обмитися такою пресною водою. Просто соляна. То другий раз такого візьмеш, ну думаєш, так, почистю зуби і тоді сполоснувся. А воно не та саме є. Ні. Невозможно не почистити ні зуби, нічого в світі, тому що неприємно. Причиною появи неприємного запаху технічної води стало перевищення норми фітопланктону, розповідає Валентина Андрієва, начальниця лабораторії Миколаївводоканалу. Причинений наявністю в воді фітопланктону у дуже великій кількості, від 16 до 26 мільйонів клітин в одному сантиметрі кубічному. Допустима норма 100 тисяч клітин на один сантиметр кубічної води, говорить Валентина Андрієва. Фахівці працюють над зменшенням запаху. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.